Учасники проекту «Мрія на всіх» збираються на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Його ініціаторка Лілія Проць показує, як нестимуть наговерлу Олександру Гребенюк, яка не може самостійно пересуватися. А це від туристичного спорядження спеціально на рюкзак, на наплічнику тут ставиться, і така основа, такий каркас. А тут же це все хлопці спеціально під кутом, вони там все робили, от навіть шурупи, все пробували, все. І от сідається, і так будуть нести. Саша буде дивитися вниз, а хтось буде нести таке зручне. Буде 6-7 хлопців нести, будемо надіятися. Ну і цього року ми зробили ще двох дівчаток взяли, бо в силу фізичних ми не маємо можливості, як кажуть, кожен місяць забігати на Говерлу, тому що ми всі працюємо і в нас є багато різних проєктів. Тому вирішили, щоб навіть мрія, вона така була цінною, краще це робити раз в рік, але щоб всі, хто може, до цього доєдналися. Щоб здійснити мрію піднятися на Говерлу, Олександра Гребенюк разом із матір'ю приїхали до Тернополя із Бахмута Донецької області. Давня Сашкіна мрія, так, Сашка? І мене писала Лілі, і вона з радістю согласилась. В мене трусяться колінки і стучать зуби, а вона дуже спокійно на все це реагує. Я думаю, будуть емоції там, наверху. Так, Санька? Я думаю, що там буде дуже гарний краєвид. Я спокійна. Разом з Олександрою на найвищу вершину України піднімуться дві дівчинки з інвалідністю. 12-річна Людмила Матвійчук і 8-річна Ангеліна Гах. Минулого року, коли піднімався Сергійко на Говерлу, ми з Людою вболівали, бо це з нашої школи. І Люда каже: «Мамо, я би так само хотіла на Говерлу». Але це просто така мрія була, і ми навіть її не обговорювали і не думали. Я навіть не сподівалася, що мрія дійсно здійсниться. Я маю надію, що буде все добре, будемо здорові і ми піднесемося на Говерло. Давно моя мрія, що я хотіла піднятися на Говерло. Переживаю. Мені Ліля Проць написала, ну, чи би хотіли ми би поїхати ніби на цей на Говерло, а так. Ну, я не знала за проект такий, що ніби що може здійснити мрію. Ну, самі ми би явно, ну, я би не ризикнула з дитиною. Ну, а через Лілю, то воно все, ніби що волонтери є, будуть допомагали, то ми так ризикнули. Роман Задорожний – один із чоловіків, які нестимуть Олександру Гребенюк на гору. Торік він також долучався до проекту «Мрія на всіх». Більшість з нас – це мандрівники, туристи, ми вже ходили в гори неодноразово. Крім того, багато хлопців, вони бігають багато, вони бігають гірські забіги. І, в принципі, нічого незвичного в горах вони не побачать. Єдине, що буде трошки інше, трошки більше навантаження. Цього року так у нас теж 6. Ось і інші, хто будуть задіяні якраз в допомозі з учасниками, які будуть йти самостійно. Учасницею проекту «Мрія на всіх» є продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Биндас. Моя місія в цій справі – це висвітлення. І оскільки телеканал «UA Тернопіль» – інформаційний партнер, то ми будемо теж, думаю, що стрімити, виходити в трансляцію наживо. І потім розкажемо, як все відбулося, власне, саме сходження. На цей проект витратять близько 20 тисяч гривень, розповіла ініціатор Лілія Проць. Кошти збирали на благодійному забігу «Благодійна миля». Також долучилися люди зі всієї України. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.